Так, де ця Альона? Отже ж, авантюристка така, а? Як же ж все складно в цьому шоу-бізнесі. Постійно треба щось змінювати, щось робити. Навіщо мені це взагалі, а? Треба щось змінювати з нового року. А йти, наприклад, з телебачення. Можливо, навіть в політику, між іншим, а чого? У мене всі дані є, говорити я вмію. Натискати кнопки на голосуванні в Раді теж не хитре діло. Завжди мріяв, між іншим, побувати політиком. А чого? Нормальна тема. Тим паче, є така можливість. Чому б її не використати, а? Хочу бути політиком. Ну, і що? І що, і що? Слухай. Здається, подіяло, ти подиви. Ану, скотиняка, держи морда. О, працює. Я, Олег Ляшко, лідер програми «Зірковий шлях». Слухайте, круто. Начувайтеся, зроблю тепер. Тепер все тут буде за моїми правилами, дармоїде. Я вас навчу працювати. І як треба взагалі оцими руками створювати справжні програми. Ти подиви, скотиняки такі. Саша, ми вообще-то в ефірі. Я б тобі сказав, де ми? Тільки ми в ефірі, тому не можу. І взагалі, що ти там сидиш, а? Ти паразит такий, скотиняка. Де ти сидиш? Я тебе знайду, я тебе дістану, ти подиви. Руками нічого не робить, тільки оцими кнопками своїми тицяє і все. Дармоїд такий, ти подиви на нього, а? Що ти ховаєшся, скотиняка? Що ти ховаєшся? Ти спустись, ти мені в очі подивись, як мужик мужику скажи. Ти поняв ти мене? Мовчить сидить теж, мовчи, молодець. Бо я тобі розкажу, що робить. І взагалі, де ця Альона? Де ця бездєльниця, вертехвостка? Теж мені ведуча програма, а я її зроблю ведуча. Співала собі там, та й співала, ти подиви на неї. Вітаю. Що тут відбувається? Я в студії панюте чую, там Ляшко, тут Ляшко. Хто ви такі? Я перепрошую, я Олег Ляшко, лідер програми «Зірковий шлях». Хто ви такий? Я перепрошую. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А хто ви такий? Я Олег Ляшко, я вам серйозно кажу, що не пізнаєте мене чи що? Ви не бачите, що я Ляшко чи що? А, ви Скічко, а не Ляшко. Це той, що мене породує. Ні, не було ні разу, що ви розказуєте. Ніякий я не Скічко. Що значить не було ні разу? Чим доведете, що Ляшко? От я Ляшко, а ви хто? Де документи, де докази? У мене є документи, я вам зараз... Які документи? Ось, дивіться, ось мої документи, ви бачили? Це не документи, це підробне. Золоті вила, у мене натуральні в кізяках вила, а це олігархічні. Вони не золоті, вони зіркові вила. Програми «Зірковий шлях». Це не документ. Тут кізяки зранку були ще, я вам серйозно. Ні, це не документ. Чим ще доведете? Туфлі, а не гляньте на свої туфлі. Хіба я хожу в таких дорогих туфлях? Та це Миколай подарував. Що ви так заводитесь? Я Олег Ляшко, шановний, я перепрошую. Ви були в собитнях неділі в панюте, так ви до нього йдіть. Що ви мені ефір псуєте? Ви не можете бути Олегом Ляшком, ви навіть землі української не нюхали. А ви хочете бути Ляшком? Послухайте, я українську землю кожний ранок отако з нею починаю. Спочатку понюхати треба. Потім поїсти, їм, то, що це українська земля, вона наша, рідна. Ну, хорошо, землю їсти. А що, і корову вмієте доїти? Я так корову дою, що коли її дою, вона потім гопак танцює на полі. О, паразити довели, корови гопак танцюють. Я вам дам зараз гопак. Дайте мені мої вила, я вам розкажу, який ви шановний, що ви собі дозволяєте? Дайте сюди вила. Спокійно, ви подивіться. Я спокійно, не прикидаю. Я Олег Ляшко, досить політики. Хочу назад в шоу-бізнес. Саша, а что происходит? Ты такой взволнованный. Что это у тебя? Что ты ел? Что? Землю, что ли, ел? А, не зважай, Альоночка. Боже, який я радий тебе бачити. Ти така красива, вона така прекрасна. Боже, Альоночка, зі мною таке було. Да. Ой. Да, ти що? Що? Да. Нічого, в принципі, такого нічого особливого, просто я хотів попросити в тебе пробачення. От за все, от новий рік наступає, ти ж ніяка не авантюристка, ти не вертіхвостка, не бізнес. Да, все, нічого, все нормально. Саш, смотри, там не Ляшко в студії у панюки сидит? Ляшко? Точно, Олег Ляшко, Саша, ти ж його пародируєш. Саш, ти що, Саш, куди ти? Спугався.